Анастасія Федотівна – жителька села Чертіж, відзначила свій столітній ювілей. За своє довге життя вона пережила Голодомор, Другу світову війну та життя в німецьких таборах. В 11 років разом із сестрою осиротіла, з нею і ділила всі перипетії долі. В 33-му році, коли була голодовка, вона осталася сиротою разом із старшою сестрою. І мама, і ще дві сестри померли з голоду. Батько помер трохи скоріше. Коротше, сестрі старшій було 19 років, а мамі було всього 11. І так вони вдвох виживали якось. А далі, коли почалася війна, маму погнали в Німеччину туди батрачити. Пані Надія – єдина дитина у сім'ї. Доньку жінка виховувала сама, адже з чоловіком розлучилася. Довелося важко працювати на фермі та самостійно поратися по господарству. Ну, після війни вийшла заміж. От, в 47-му мене народила. Ну, з батьком розійшлися. І так мама сама зі мною вдвох, і ще от її та старша сестра, отак от ми жили втрьох. Ну, а далі вона робила в селі. Спочатку робила на фермі телятками, доглядала теляток. Теплі слова вітань здоров'я лунали і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Бабуся отримала цінні подарунки. Їх столітній іменинниці передав помічник народного депутата Михайло Штивко. Прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя вам, миру, добра, Божої благодаті, любові від рідних, від близьких і ще до зустрічі у слідуючому році. Бабуся вже декілька років не бачить та погано чує. Проте подарункам зраділа, адже квіти дуже любить. Мамо, це вам букет принесли, букет вам принесли. Ну і подарунки ці. Подарунки, мама мія, дякую. Уже. Значить, подаруночки ці від Василя Васильовича також. Це все для вашого дому, для того, щоб ви користувалися. Я думаю, що воно все знадобиться, пригодиться. Так що здоров'я вам, щастя і всього найкращого. За увагу та цінні подарунки жінки дякують та кажуть, що за таку турботу вони надзвичайно вдячні. Особливу подяку хочемо з мамою своєю виразити народному депутату Василю Васильовичу за його увагу, за повагу до нас. Донька пані Анастасії розповіла рідним закарпатцям про секрети довголіття бабусі. Ну, видимо, в неї такий якийсь організм, вона ніколи не ходила по лікарях. У неї є книжка от медична, да? От обичний зошит учнівський, і там написано її дані, і все. Нема нічого. Вона ніколи нікуди не ходила. Грип, лягла, фуфайку наділа, цілий тиждень могла пролежати сама, навіть в холоді, а далі пройшло, вона встала і пішла собі. Анастасії Федотівні побажаємо здоров'я, благополуччя та мирного неба над головою.